Понеділка. Сьогодні четвертий день. Четвертий день. Ви как би аварійно відключили. А утечки ж, хто його знає? От вони зараз і іщуть утечку. До нас приїхали з Горгаза вже, з міської ради, вже хоч хтось приїхав. Можна к вашій горловій плиті? Зараз, секундочку. Алло, Катя? Не знімайте. Ми зайшли в квартиру на 7-му етажі. Якщо є где-то утечка, или это самое, якщо все в порядку, вот воно стоїть, уровень. Водичка уровень. Не... Вот стоїть. Зараз вона відкриває кран. А взагалі? Десь взагалі кран відкритий. Сигналізатор зашкалює.